Перед початком сесії і засіданням колегії перші керівники району вручили грамоти за сумлінну працю кільком працівникам управління пенсійного фонду з нагоди 26-річчя від дня створення цієї установи в країні. Засідання ж розпочалось з гімнів України та Покровського району. Його центральним питанням став бюджет району на 2017 рік. В целом ресурс районного бюджета сбалансирован и рассчитан на уровне 184 391,4 тысячи гривен. Общий фонд 183 525,9 тысяч гривен, специальный 865,5 тысяч гривен. Пораховано, що у 2017 році Покровський район матиме власних доходів 102,5 мільйони гривень. І якщо у кошторисі цього року на соціально-економічний розвиток територій було закладено лише 5%, то на наступний на це передбачено уже 15%. 19,4 мільйона наші сільські поселкові совети предполагають в бюджетах 2017 року на розвиття території. Це і установка вуличного освітлення, і ремонт доріг, і ремонт водоводів, і ремонт пам'ятників, і благоустройство території кладбищ, розробка проєктів парків, зелених зон, установка спортивних дитячих площадок і так далі. Головний документ у такому варіанті депутати ухвалили одностайно. Після внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку району на поточний рік, зокрема щодо соціального захисту населення. А далі звітували про виконання ряду районних програм. Так, за 3 роки роботи програми розвитку фізичної культури і спорту значно покращилася матеріально-технічна база. Спортивних споруд нашого району входять 2 майданчика зі штучним покриттям, 22 спортивних зали загальноосвітніх закладів та закладів культури, 5 залів з тренажерним обладнанням та спеціалізованих залів для окремих видів спорту, 6 залів для занять фізичною культурою в дитячих дошкільних закладах, 19 футбольних полів, 13 дитячо-спортивних ігрових майданчиків дошкільних навчальних закладів, 4 майданчика з вуличним тренажерним обладнанням та 30 майданчиків гри в волейбол. Визначились на засіданні і щодо розміру стипендій райради обдарованим учням. У 2017 році вона становитиме 150 гривень на місяць, що на третину більше, аніж цьогоріч. Її отримувачами будуть 5 дітей. Костенко Анастасія, учениця 7 класу новоекономічної ЗОШ, Чарченка Єлизавета, учениця 7 класу Удачницької ЗОШ, Андрусик Валентина, учениця 8 класу Миролюбського НВК, Касьянова Єлизавета, учениця 9 класу Гродівської ЗОШ і Корсаков Олег, учень 11 класу Михайлівського НВК. Стипендії встановлюються за високі досягнення, за спортивні і за позашкільні заходи. Щодо харчування, то в наступному році для школярів району з початкових класів та пільгових категорій воно буде безкоштовним, тобто за рахунок бюджету. Всього ж в ході сесії та засідання колегії було розглянуто 17 різнопланових питань.